українському уряді бджільництво вважають стратегічним напрямком розвитку сільського господарства. В цій галузі в Україні залучена значна кількість людей. Бджільництво має велике значення для запилення сільськогосподарських культур та підвищення рівня їхньої врожайності. А це суттєвий внесок в економіку, особливо зараз. Бджільництво в Україні є експортоорієнтованою галуззю економіки. Держава стабільно входить у першу п'ятірку постачальників меду у світі. На жаль, багато бджолярів постраждало за війни через складність релокації, пасік, обстріли та збитки. Вони можуть припинити свою справу назавжди. Як наразі виживає пасічна справа? Розкажемо далі. В 84-му році дідусь мій подарував мені першого вулика з бджолами. Костянтин Козирєв – пасічник з багаторічним досвідом. Чоловік має дві освіти – технічну і економічну. Але основною професією для нього таки стало пасічництво. Нині родина Козирєвих отримує понад два десятки бджолосімей. Повномасштабне вторгнення, каже пасічник, суттєво зменшило кількість медової продукції. З початком повномасштабного вторгнення перше, що заблокувалась кочівля взагалі, тому що не можна було виїжджати, не можна ставати було в посадках, все. І це певною мірою заблокувало бджільництво взагалі. Ну, я вже не кажу про те, що дуже великий відсоток пасічників пішли на фронт. Торік мінімальна ціна за кілограм меду була 60 гривень. Саме стільки коштував соняшниковий мед та з різнотрав'я. Акацієвий, липовий і гречаний мед на 20-30% дорожчий, бо вони більш рафіновані. В Україні споживають 20% того меду, який збирається. Він експортується за кордон, і цінова політика залежить від партнерів. Цього року ціни дещо вищі – 80, 90, 100 гривень і більше за кілограм. Коли рахуєш собі вартість медової продукції, меду, ну, скажу так вам, ціна, яка складається на ринку і до сьогоднішнього дня, вона нижча за собівартість цієї продукції. Тому єдиний вихід для українських пасічників – це додана вартість. Бджолина родина – це не тільки мед, це і пилок, це і різні продукти. Тож, аби збільшити клієнтську базу, Костянтин наразі має широкий спектр продукції. Виробляє сотовий мед, прополіс, пилок та ексклюзивні напої. Нам показує свої ароматні сорти медового вина. А ну дивіться, який це колір. Що нагадує вам? На Кіровоградщині офіційно зареєстровані 4429 пасік, на яких 233 тисячі бджолосімей. Це найбільша кількість в порівнянні з іншими областями країни. До 2022 року діяли державні програми, дотації для пасічників. Наразі вони недоступні. Також багато бджолярів вступили до лав Збройних сил. Як наслідок, відбулося зниження виробництва меду та його експорту. У 2021 році Україна всього експортувала 58 тисяч тонн меду. З них 5,9 тисяч тонн – це експортний потенціал суб'єктів господарювання Кіровоградської області. Виробництво меду в області всього, це офіційна статистична цифра, 3,8 тисяч тонн. В 2022 році Україна експортувала 48 тисяч тонн меду, і з них – до 1000 тонн – це потенціал Кіровоградської області. Крім холодів, ще одна загроза для бджіл – хімікати, якими оброблюють поля. Бджоли, які збирають там нектар, труяться. Цього року таких випадків було зареєстровано 18. Від таких потрав постраждала і пасіка Козирєвих. Але навіть попри скрутну ситуацію із бджільництвом, пан Костянтин не втрачає оптимізму. Бджоляр мріє впровадити на своїй пасіці апітерапію для військових на реабілітації. Переконаний, що апітерапія дуже допоможе, посприяє реабілітації наших бійців, ті, які особливо з контузіями. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини, CBN.